Сесійна зала Ужгородської міської ради зібрала представників первинних профспілкових організацій міста Ужгорода, Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського районів. Підписали першу угоду про співпрацю між Ужгородською міською радою та Закарпатською обласною радою профспілок. Дуже важлива роль профспілок взагалі відстоюванні інтересів, в першу чергу, працівників на різних підприємствах. Це в частині забезпечення їхніх прав щодо дотримання, в тому числі і трудового законодавства, працівників. Тому я вважаю, що ми сьогодні зробимо крок вперед, і я би хотів би також долучити і керівників профспілкових організацій саме до розвитку міста, до залучення їх до розробки і економічного, і соціального розвитку. Угода має дати активний поштовх для пошуку шляхів вирішення проблем розвитку економіки та суспільного життя Ужгорода. Голова облпрофради, в свою чергу, закликав міську владу вирішити питання із будинком культури облпрофспілки. Попросити вас винести питання на депутатський корпус про зняття оренди за землю за наш будинок культури. В цьому будинку займається декілька сот дітей міста Ужгорода, в тому числі такі відомі колективи, як «Кантус». Тому я хотів би попросити вас офіційно винести це питання і допомогти в цьому питанні про підтримку нашої молоді, яка на сьогоднішній день займається в цьому будинку культури. Закінчила зустріч підписанням угоди, за якою від сьогоднішнього дня та протягом наступних 5 років дію договору міська влада повинна сприяти створенню належних умов діяльності профспілкових організацій. В майбутньому Закарпатська обласна рада профспілок має намір підписати аналогічні угоди із іншими містами Закарпаття.